Говоримо про село. Рецепт привезла в Україну. О, вау, вас ж там зберіглись ці будинки, ці технології. Це власне ваше традиційне в книжках по будівництву. Україна завжди згадується. Тому що для мене це трошки відкриття. Знають, як ти там в цих умовах? Село кличе тебе. Є де погуляти, там дуже велику територію досліджувати в дитинстві. Ось таке все. Я переїжджаю в Сіркидою, я переїжджаю в село і буду там жити. От про якийсь такий психологічний аспект. Одразу не всі витримують. І забагато очікувань. Маєш будувати і там гостей приймати. Зараз дуже мало чоловіків у селах залишилось. Сільське господарство зникає. Тут відносно дешево в селі за гроші, які привезли за кордон. З хорошого доброго, що привезли з села. І реально в глибокому селі побудувати собі більш-менш комфортне життя. Народити щось нове. Знайомство із ще однією людиною, яка обирає екологічність побудови будинків за межами міста. Це буде корисно для тих, хто хоче жити комфортно, екологічно серед природи. Перспективна технологія родом з України, яка підкорила світові тренди побудови екологічних будинків. Розкажу, хто це реалізовує в Україні сьогодні. Розповідаючи про свій проект, мене знайомлять із однодумцями, які розвивають сучасне життя в селі. З Наталею досить спонтанно вийшло зустрітися в моєму місті, але це було настільки інтригуюче, що я вирішив одразу записати нашу розмову для вас. Є. Добре. Що, говоримо про село, так? Так. Трошки розкажи про свій проект. Що це проект, хто ти, і з цього почнемо. Так, ну поки що це не проєкт, це проєкт. Проєкт в проєкті. Я Наталя Супрун. Я наразі є власницею трьох мазанок. І як нещодавно з'ясувалось, я їх реновую, не реставрую. І зараз я роблю такий проєкт повернення до коренів. Купила мазанку в селі своєї бабусі, яку було вислано в Крим, і буду її реставрувати. Це вже третє. Ну, тобто такі два проекти, так? Один проект – це про технологію мазанки, це про ці глиняні будиночки, а другий – це там про оцю медіатеку, так, в селі. Ну, це поки що просто ідея, ще нічого немає, тому рано про це говорити, але в цілому планую зробити таке місце переважно для дітей, але для всіх, де була б поєднувала собі бібліотека, місце з кінопоказами, читацький клуб і просто такий а-ля коворкінг, можливо, більше місце для дітей, де вони могли б приходити, спокійно посидіти, почитати або зробити уроки. В тебе в соцмережі це Інстаграм, написано кіно і мазанка, ти так наче ти передбачила свою наступну частину проєкту. Чи це було, ну як Ні, тоді назва? тому що я режисерка і я ще Ага. знімаю кіно. Бо я думав, що це якраз можливість. про медіатеку і про Ні, це кіно. більше про мене. Ага. То я займаюся тим і тим. Ну, мене звати Ярема Островський. Я засновник або виконавець проєкту Art Ілішук Residence. Назва пішла теж із моїх таких пращурів. Власне, прізвище моє Островський, а названо не в своє ім'я, а в прізвище мого прадіда, з чого почалася історія цього місця. І я хочу відновити цей будинок, задати йому нового життя, нового формату. І в мене такий формат, наче я в ньому в дитинстві проводив час в цьому сільському будинку. Зараз це переходить в таке соціальне місце, де відбуваються арт-події, збираються люди. І це більше таке місце про натхнення, про в майбутньому планую зробити такі майстерні, такі мультидисциплінарні, де можна буде щось пописати, щось пофотографувати, помалювати. Можна якимось зайнятися. Мене зацікавило робота з деревом, і мій прадідо якраз займався столяркою.
тому там вже деякі інструменти є і є матеріали, тому щось можна собі попробувати потисати. Ну, це більше така, напевно, не на результат, а чисто на натхнення, і нам можна попробувати щось нове, познайомитися із майстрами, надихнутися і почати себе розвиток в своєму ремеслі, в своєму хобі. Класно. Я обов'язково прийду пописати. Добре, запрошую. Надіюсь, цього літа все вийде. От, ну і навколо відбувається там таке місце багате на історію, багате на різні такі культурні місця. Тобто там є і історичні об'єкти, які можна відвідати, природні заповідники навколо є, тобто природа там така збережена, і на відміну від Карпат, де все такі стежки протоптані, там завжди повідкривані всякі такі комерційні точки, то там немає фактично готелів, там немає. Саме в цій території це таке, напевно, єдине місце, де можна зупинитися, і це класно. Ну, плюс є такі спортивно-відпочинкові зони, такі як оці конюшні і замок. Ну, тобто є де погуляти там і є що поцікавитись, так само ця гончарна студія. Багато таких суміжних об'єктів, які були цікаві для людей з міста. Я тут зрозуміла, що я нічого не розповіла ні де мої хати, ні як я власне їх роблю. Є хати на Черкащині, на Полтавщині. На Полтавщині це родинне село моєї бабусі. І особливість моєї діяльності в тому, що я дуже заглиблююся в традиційне будівництво і використовую матеріали, які використовувалися там 100-200 років тому. І вивчаю різні техніки і пропагую будівництво з глини, мазанки, як комфортне, дешеве житло. Це матеріали, такі, які використовувалися колись, а технології це якась нова технологія? Чи це те, Це що більш сучасний підхід, це більш такий підхід з розрахунками, з тестами. Відповідно, воно так не розвалюється, не тріскається. Так. У світі зараз багато з'явилося екоактивістів, і оце культ на еко зараз прям на такому хайпі. І ця технологія, яку ти зараз відбудовуєш, популяризуєш, вона зараз в світі дуже стає популярною. І розкажи, як це взагалі в тебе з'явилося бажання цим зайнятися, де ти захопилася цим і які перші кроки були до реалізації цього майстерності цієї? Я купила першу мазанку у 2017 році. Просто це була дуже імпульсивна покупка. Я мала якусь зібрану маленьку суму. І я знайшла хату недалеко від Києва на Черкащині, ніколи не було до цього на Черкащині, за $800. І ось у мене є хата, я туди приїхала, думаю, треба щось робити. Тобто є глина, я пам'ятаю, як ми з бабусею там щось збирали, якісь коров'ячі кавелики, щось там, пічку якусь підмазували, і все, на цьому мої спогади закінчуються. Як ми це робили, невідомо. І я вирішила ще повністю знести якісь стіни, знести пічку, бо мені так сказали, що пічка ця вже не працює, треба все позносити. І почала у місцевих цікавитись, як взагалі підмазати хату, якщо робити з глиною. І мені ніхто нічого не розповів, сказав, все знеси, побудуй з нуля. От, і я провозилася з цією хатою і почала трошки шукати якусь інформацію, як з цим працювати. Я пофарбувала, замазала якісь стіни там цементом, пофарбувала акриловою фарбою, знесла всі стіни, зрозуміла, що в мене потріскались балки. Я не знала, що робити з цією хатою взагалі. І потім так стало, що я приїхала в Штати. І там я випадково познайомилася з людьми, які будують сучасні, класні, комфортні будинки з глини. От. І це
абсолютно були інші будинки, вони були суперкомфортні, енергоефективні. Я почала у них вчитись, по книжках вчитись, по Ютубу вчитись. І купила іншу хату в цих місцях, бо мені там дуже сподобалось. Але мені не подобалось перше село, бо відповідно я ще не знала, як обирати хати, взагалі, які можуть бути нюанси, які можуть бути різні села і так далі. І якось так захопилась, і досі я вчусь, експериментую. Тобто це проросло з бажання зробити для себе якесь місце, куди я могла приїжджати на вихідні, до вже, мабуть, професії якоїсь. Це не лише шпаклювання стін чи там обробка стін саме з глини, а це навіть воно несе за собою інші технології, наприклад, дах, так, наприклад, такий фундамент, який вимагає саме під ту технологію будівництво цілого проекту, цілого будинку цього. І ця будівельна компанія була в Америці, чи як вони себе? Ні, це просто люди. Це теж певна якась філософія. Історія така. Він, здається, досі живий. Я не пригадаю прізвище, звати його Іанто, архітектор з Британії або Ірландії, то теж не буду брехати. Колись він захопився будівництвом з глини і поїхав по Південній Америці вивчати цю технологію. І він, коли побачив, що в будинках тріскаються пічки, він почав задумуватися над тим, а як би так зробити, щоб вони не тріскались. І він почав тестувати глину, різні пропорції пробувати, і винайшов якісь такі пропорції, які тримаються. От. І далі почав заглиблюватися в цю тему, написав книгу, вони з дружиною в Америці побудували будинок, і це стало такою течією екобудівельників, яких в першу чергу, мабуть, що думали не про екологію чи комфорт, а думали про те, що це дуже дешево. Бо в Штатах дуже дорого збудувати будинок, особливо коли ти когось наймаєш, людей, окрім там коштів на будівельні матеріали. А так можна зекономити. І є випадки, коли там будували за $1000 будинок, або взагалі безкоштовно, якщо використовувати там якийсь ресайклінг. І відповідно ця течія росла, і зараз багато дуже будівельників, які вже роблять якісь воркшопи, вчать, або просто вчать безкоштовно, діляться своїм досвідом. От, власне, я знайшла таких людей в штаті, в якому я жила. І так воно розрослось. І більше такого будівництва в Канаді, бо там легше збудувати такі будинки. В Штатах є обмеження з законами, що ти можеш будувати, що не можеш будувати, і там, відповідно, від штату до штату там свої якісь проблеми. Але в цілому це одна з течій. Тобто цей рецепт привезла в Україну, так? Адаптували його під нашу глину, наші матеріали? Ну, я не можу сказати, що я прям привезла рецепт в Україну, бо навіть коли я знайомилась там з людьми, які будуть з глини, вони коли чули, що я з України, вони завжди: о, вау, у вас ж там зберіглись ці будинки, ці технології, це власне ваше традиційне. Вони мені показували якісь відео, де коні замішують у нас глину на воз. Тобто саме там вважають, що якби ми є одними з небагатьох носіїв, тобто вони завжди, наприклад, Британію, і нас приводять навіть в книжках, практично в всіх книжках по будівництву Україна завжди згадується. Але так, і насправді є люди в Україні, які вже там будують. По цій же ж книжці, це як Біблія, така будівництва з глини. Тобто я не можу сказати, що я прям там перша привезла, але так, я користуюсь знаннями, так сталося, американців.
а не українців. Хоча у нас це дуже традиційне будівництво. Пару слів про те, що наскільки я зрозумів від тебе, що в цьому регіоні, в якому ти будуєш ці хати, Реновую. Ще не реновуєш, будую. так, реновуєш. Це регіон, в якому реально збереглися ці технології будівництва, і багато діючих хат, де живуть люди, живуть в глиняних. Тому що для мене це трошки відкриття, бо в моїх селах, в яких я знайомий, там дуже рідко можна знайти хату з глини, і це вже така хата, яка там вже років 50 ніхто не живе, вже там померла стара бабуся, і вже вона вже просто така. Останні подихи цієї хати, вона зараз вже розвалиться, і ніхто не використовує цих технологій тут, принаймні. А в тебе там, якби люди ще цим займаються, і це не просто якась така екзотика, що це типу якась така нова хвиля екоактивістів, а це є ще й реальний матеріал, якого сьогодні будують, і напевно вони зовсім не знають, що в Америці, там в Європі, що це прям тренди, і що це дуже круто. А тут трошки вважають, що це трошки так соромно, напевно, так, користуватися натуральними матеріалами підручними, які є на тій території, і що це, типу, такий дешевий варіант, і він, ну, розкриє трошки про це. Ну, власне, сприйняття, я би не сказала, що прям що соромно, але ну так, це асоціація з бідністю. Така. Тобто люди це роблять, підмазують хати, але тому що от ми бідні, ми не можемо собі дозволити там цегляний будинок побудувати, або я не знаю, там шлакоблоків чи якісь каркасні там будинки. І не цінуються так технології, але мені здається, тут проблема власне в тому, що будинки побудовані дійсно через те, що через бідність, через те, що не було логістики без фундаменту в цих регіонах, де не було каміння. Плюс в радянський час будувались вже дахи з шиферу. І, відповідно, це не та технологія, яка підходить під глиняний будинок. І, звісно, такі будинки почувають себе недобре. От. Тобто недобре, що вони Вони уходять в швидко землю, да. руйнуються Так. із-за підняття вологи, Так. дах не прикриває і воно І тому розмулює. існує такий міф, що глиняні будинки розвалюються, але це не так. Це тому, що вони просто неправильно збудовані. Не дотримується технології, Так. яка б могла би. Так. Або як там немає, як раніше, наприклад, завжди була прізьба. Що це? Прізьба це такий глиняний насип. Призьба. Так. Я зрозумів. Глиняний насип біля будинку, який захищає власне глину, яка стіні від вологи і так далі. І власне була стріха, яка десь на метр заходила за хату. І це все дуже захищало хати. Окей, треба подивитися, може ми прикріпимо до цього відео якусь Так, фотографію, щоб так, було треба. краще зрозуміліше. Я скину. Окей, добре. Ще пару слів скажи, дуже цікава ця технологія. Ти ще останнім часом зайнялася очеретом, так? І це, напевно, таке продовження логічне. На цей рік я планую вивчити цю технологію. Ти саме стріхи робити. Так, я ще не вмію. Мені от нарешті подруга прислала з Лондона, де вони все ще вміють це робити і роблять активно. Подарувала книгу, таку дуже лаконічну, класну інструкцію, як вкладати такі дахи. У нас є теж спеціалісти, мені здається, більшість з них в Івано-Франківській області знаходяться. Я не бачив. Або точно є в музеї народної архітектури в Переяславі, є, мабуть, що в Пирогово. От. В Переяславі точно є, я бачила, і я хотіла туди колись поїхати повчитись. Я тобі рекомендую зайти в наш цей Шевченківський гай. Була там, так. Вже була так? І там бачила щось цікаве?
Ні, цього року не було, але в цілому було. Ну там нові будиночки, і вони гарно покладені, оце стріхи з очерету, тому прикольно. Окей. Ну, в мене такого, тобто це зовсім інакші, вроді якби одна Україна, але ну, на західній частині тут мало стріх оцих очеретяних солом'яних, ну і взагалі глиняних хатинок, тому що тут трошки інші регіони, але я цікавився старими фотографіями, і тут дуже цікаві хатинки, можна навіть потім якось прикріпити ці фотографії. Ось такі хати, такі, як зараз там є в Данії, в Нідерландах, не вищі, ніж українські. Мгм. У них трохи інші були технології. І от на фотографіях там в моєму селі вони такі були. І так само на моїй території, там я теж досліджував свій родовід, то там була стара хата так, глиняна зі стріхою. Можливо, навіть на цьому місці, бо це так, на одному місці була стара хата, потім побудувала нову, яка є зараз, і вже там, ну, як нова, їй вже 115 років. Але я знаю, що була хата там, можливо, якось зроблю відновлення цієї старої хати саме по такій технології, які ти розказуєш. От. Ну, в мене проект трохи про інше. Напевно, не про будівельну технологію. І це більше про такий соціальний простір, де люди можуть пожити в селі. Ну і так, такий, напевно, більша свобода дій, бо тому що тут велика територія, і можна взаємодіяти із природою, і можна прям буквально щось створити саме в саді на території. У мене там великий сад, великий простір. І я, і ти так, ми з міста, так, Мгм. і як взагалі перші враження про життя в селі, як це взаємодія із місцевими жителями? Як у тебе це? Яка зустріч була? Ну, взагалі, я не зовсім я не можу сказати, що я прям з міста, тому що я кожен рік на все-літо їздила до бабусі в село. Тобто я доволі багато часу проводила в селі. Плюс у мене є доволі великий досвід альпінізму і перебування в горах. Тобто мене, от власне, це найбільше питання, яке мені задають, як ти там в цих умовах. Тобто умови мене, коли ти там заїжджаєш в нову хату, там взагалі нічого немає, ні води, там нічого, мені нормально. Я до цього звикла, і в принципі я думаю, що мені допомагає, тому що я, ну, оскільки я проводила кожен рік в селі, то мені комфортно. Я розумію, що це різні речі, тобто мені комфортно і в місті, і в селі. Тому, в принципі, я не маю проблем взаємодії, окрім таких, що вони всюди виникають конфлікти з сусідами, але мені здається, практично не можна їх уникнути. Мгм. Е, Просто ми інші, так? Тобто люди, то інша ментальність, інші Не обов'язково. цінності. У мене, наприклад, хата є, де є київські дачники. І з ними у мене виникає більше конфліктів, ніж з людьми, які прожили все життя в селі. Цікаво. Так. Наче мало бути навпаки. Ну, ніби як так. Ага. Ну, в мене теж оце село. Воно це не є вимираюче село, там багато є і місця роботи, бо тому що є ті конюшні, є там замок, є ферми. Але там в основному люди ж приїжджають як на відпочинок, це така як відпочинкова зона. Це не комерція, але там мають старі будиночки, і туди приїжджають на літо. І я, власне, так само в дитинстві туди приїжджав часто. Ну, весь час жив у Львові, але приїжджав туди на літо, на вихідні, деколи навіть і зимою. І там трошки така гориста місцевість, і там дуже багато природи. Тут в мене є будинок, а навколо фактично сусідів немає, і такі безкраї поля, горби, ліси, і от можна було дуже велику територію досліджувати в дитинстві. Власне, напевно, з цього і пішла моя така любов до трав, і я з бабусею гуляв оцими полями, збирали якісь трави, їх там засушували, робили якісь чаї. Ну, власне, те, що я зараз теж продовжую і відновлюю
пам'яті свої ці спогади і роблю зараз страв, такі чаї всякі, ну і різні речі. Цікаво, що в мене бабуся пасла корів, і я завжди казала, ніколи не буду мати худобу, досі ще не захотіла. Воно не завжди так працює. Окей, як це може. Ми ж трошки поговорили про тренди, так, по тому, ну, світові і що. Але я не хотів поговорити про будівництво, а саме про якісь такі психологічні аспекти того, що люди хочуть з міста, з комфорту поїхати ближче до природи, відрізати себе як від якоїсь урбанізації, від тої такої системи одного організму, який в одному темпі працює, до от виїхати просто так в село. І мені здається, що ми про це теж, можливо, свідомо, можливо, не свідомо, теж попали в цей тренд, так? І пропагуємо зараз життя десь поза урбанізацією. Ну так, але тут що можна сказати одразу, не всі витримують. Мені здається, що люди часто їдуть, приїжджають в село в таких рожевих окулярах, і здається, що ну, от зараз я тут за рік-два все зроблю, просто так, все перероблю. І все буде класно, комфортно, і буду тільки на ганку пити каву. Такий Так інстаграмний такий так не вайб. буде. Так не буде. От, можливо, я думаю, чому. Ну, я і не переїжджала. Я думаю, що мене врятувало, чому я досі цим займаюся, то що я не їхала з таким все, я переїжджаю, все кидаю, я переїжджаю в село і буду там жити. Я така, я спробую. Я спробую мати хату в селі, і я так потрошку якби заходжу в цю воду. Все більше часу я проводжу в селі, але вже я розумію, як мені розподіляти час. Я знаю, що те, що я запланувала, треба розділити на 10, оце я зроблю за сезон. От, якщо буде забагато очікувань, то буде потім багато розчарувань. І так воно стається. Але, звісно, всюди є свої плюси і мінуси. Якщо я довго не приїжджаю в село, ну, мені прям важко. Село кличе тебе. Кличе. У мене так само є така мотивація, коли я хочу організувати. В мене теж є ця мотивація. Я собі щось планую, якусь подію, щоб організувати людей, організувати себе. І в мене там до події такий дедлайн, коли треба щось зробити там для того, щоб було трошки комфортніше там гостям. І теж типу, є багато планів, і цей час часто переноситься, тому що і погода, і там логістика, там багато є труднощів, але це така для мене теж. Тому що собі ставити дедлайн, можу собі ставити такі завдання, щоб це можна було виконати. А ще є оцей момент, обов'язково щось стається непередбачено. Так. Ну, обов'язково буде якийсь таск кожен день, що ти щось будеш робити, що не заплановано. Я не знаю, щось впало, щось зламалось, там дерево знесло, там, я не знаю, світло вимкнуло. Кожен день щось буде, і це треба якось планувати. Плюс 2-3 години цього твого часу на це піде. Да, в мене те ж саме, і ще таке, просто якась гаєчка десь загубилася, Так. її треба поїхати десь в районний Так, центр, це таке купити. ланцюжок. Так, це ціла вже там пригода. Туди-сюди, а там може не бути, його треба замовляти. Добре, що зараз є вже там пошта, можна щось доставкою зробити. Окей, є ще такий тренд, зараз дуже популярний, це там Threadwife, і це про таку супер жінку, так, яка встигає все робити. Мені здається, ти попадаєш в цей тренд. І ну, суть в тому, що на картинці це виглядає там, що ти прям в день встигаєш прям дуже багато і будувати, і дуже багато є такої рутинної роботи в селі, бо тому що там треба воду принести, там розпалити. Ну і це не так, як в сучасній людині, там включити кнопкою, воно вже там приготувало там якійсь мультиварці, а в селі це набагато більше часу займає. І ти встигаєш і будувати, і там гостей приймати, і оце все. Може в тебе є якісь помічники поза кадром, так? Які тобі щось допомагають робити? Ну, по-перше, я не встигаю. По-друге,
через те, що я не вайф і в мене немає дітей. Ага. Це, я думаю, що звільняє купу часу. Ну так. От, є кішка, яка їздить зі мною в село, але ну, з нею трошки легше, я думаю. І по-третє, я думаю, це такий ефект соцмереж. Ну так. Бо ну, насправді я дуже-дуже мало роблю за день. Ну, або я роблю багато, там є багато метушні, а результату якогось мало. І все, що там я показую до і після з будинком, це результат декількох років роботи. І не так, щоб в мене є можливість, от я там трошки поробила. Потім я місяць там займаюся якимись свої роботи. Потім якісь такі, це марафони, може, по тижню там будівельні. Я не працюю по дереву. Є у мене друг, столяр, який робить мені все за моїми проектами, і трошечки я там Тобто це якісь коригую. елементи інтер'єру, меблі, чи це каркас будинку? Ні, я ж будинок не будую, тобто все, що по глині, це я роблю, а все, що інтер'єрне з деревом, це робить. В тебе якась експертиза по оцінці будинку, який вартий реновації, в якому треба там, ну, наприклад, там умовно балки перегнили, там чи дах зіпсований. Я вже вмію це робити. Мгм. Тобто я можу вже глянути на будинок просто зовні і сказати, що з ним не так. Угу. Це вже з'явився такий досвід. Окей, ще розкажи нам трошки про як вплинула війна на село, як взагалі от зараз ти їздиш в село і пам'ятаєш село до цього, як воно змінилося і що ти можеш передбачити, які тенденції будуть далі. З позитивного я бачу, що багато молодих мам з дітьми переїхали. Тобто воно з одного боку трошки ожило, але з іншого боку зараз дуже мало чоловіків в селах залишилося. Чомусь прямо по селах дуже багато забирають, дуже багато повісток. І я минулого року хотіла почистити криницю, і я нікого не знайшла в доволі великому селі, в якому там близько 2000 жителів. Ого. Всі, хто я не кажу, що взагалі жодного чоловіка немає там молодого, але всі, хто лазив, чистив криницю, хто міг, всіх забрав. То я б дзвонила всіх. І я думаю, що це може вплинути на те, що село почне вимирати, тобто не буде вже, скоріше за все, там худоби практично чи чогось, бо хазяйство, бо багато молодих сімей виїжджало, залишались там більш старі люди, яким вже важко підтримувати хазяйство. Я сподіваюся на якусь міграцію. Знову ж таки на цей тренд. І зараз я дивлюсь, багато ютубів з'являється, де люди переїжджають в село і надихають якось. Я сподіваюся, що це буде надихати людей переїжджати, бо зараз є віддалена робота. Але є і ризик того, що і буде вимирати. Через те, що немає просто людей з таких молодих, сильних, які б могли підтримувати життя там в селі. Ну, це класичне оце ведення господарства в селі. Це дуже важко фізично. Воно таке трошки зараз, напевно, на спаді. Не знаю, чи воно протягне. А навпаки, багато міських жителів, особливо там з дітьми, вони приїжджають в місто, бо там трошки спокійніше, більше така, більше стабільна і спокійна обстановка для вирощування дітей от в такому маленькому віці. Але сільське господарство зникає. Багато. На заході країни тут часто люди ще до війни, це була тенденція те, що від худоби відмовлялися, бо це багато такої роботи, треба зранку вставати, там доїти, там треба заготовляти сіно. І це ще до технологічного цього прогресу. Відмовлялися і зато отримували гроші від заробітків з інших країн, приїжджали і оце проживали, по суті, відносно дешево в селі.
за гроші, які привезли за кордон. Зараз це все закрилося, ця стратегія зупинилась, і трошки зараз більше людей почали займатися саме сільським господарством. Наскільки я знаю, там в мене в селі, то почали там якісь купувати там всякі моноблоки, всякі там трактори. Це стало якось більш доступно для звичайних людей і обробляти. Але із-за війни, із-за тих обстрілів, із-за мобілізації зараз так це все затихло, зупинилося. І це можливо бути такою більш глобальною проблемою взагалі в соціумі, бо тому що сільське господарство воно завжди виготовляло якісь натуральні продукти харчування і ну, багато всього такого хорошого, доброго, що привозилося з села, зараз його може зменшитись. І... Ну, я взагалі бачу майбутнє, мабуть, що села таке ідеальне за не знаю, вегетаріанством, органічним фермерством, таким маленьким для себе і віддаленою роботою. Так, так. Щось таке. Я думаю, що просто має відбутися трансформація. В принципі, я думаю, що це така тенденція в світі, що худоба вже відходить. В принципі, і людство переходить більше на вегетаріанство. Ну, плюс технології, так? Можна Плюс там Starlink поставити, сонячну панель, і це не потрібно, не залежиться від загальних комунікацій, інфраструктури, і це можна собі реально в глибокому селі побудувати собі більш-менш комфортне життя без якихось дуже важких фізичних обов'язкових задач кожного дня там з худобою, і можна жити собі реально комфортно в поєднанні з природою. Просто треба навчитися це робити, так? Окей. Я бачу, що щось вмирає, але щоб народити щось нове. Мені здається, що воно має по-іншому все запрацювати. Окей. Мені подобаються твої прогнози. Я думаю, закінчимо на цьому. Я надіюся, що якийсь контент зробимо вже безпосередньо в селі. Може, моєму, може твоєму, якомусь із хат. Добре, дякую тобі за цю зустріч, за цю розмову. Якщо вам сподобалася ця історія, підтримуйте наш канал. Ви можете посприяти виходу нових випусків в цій тематиці. Наступні відео будуть зняті безпосередньо на локації. Підписуйтесь, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Мій проект не має фінансової підтримки, тому будь-який ваш вклад буде великою мотивацією робити це якнайкраще. Підтримуйте мене на Buy Me a Coffee і купуйте підписку на YouTube. Також невдовзі буде інтернет-магазин з екопродуктів з села. Посилання під відео. З вдячністю за ваші донати ви можете отримати собі подарунок. Також слідкуйте за анонсами подій в соцмережах Арт Ілящук Резиденс. До зустрічі!